Bet.Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Про події на Росії трохи розкажемо. Там так само дрони літали над Росією і були вчора ефектні, що називається, пожежі. У Ростові, наприклад, загорівся ангар зернового терміналу, що не часто трапляється останнім часом так на Росії. Але місцеві мешканки і мешканці якраз Ростова повідомляли і про декілька вибухів на місці цього ангару. Відбувалася якась дивна детонація. От якраз ми можемо спостерігати цю потужну пожежу, помітну пожежу у Ростові. Дійсно, великий зерновий термінал загорівся, його ангари фактично згоріли вщент. Їх загасити не було можливості. Але попри те, ми бачимо, що там розташована і більша кількість таких от потужностей, ангарів, терміналів. Звідти з Ростова, очевидно, вивозили, експортували також і крадене українське зерно із півдня України. Вже зовсім поруч Ростов із українською територією розташований. Є оці річкові порти і потужності для судноплавства. Там, відповідно, росіяни вивозили і на Ростов так само українське зерно. Однак причина цього загоряння поки достеменно невідома, чи це був дрон, чи це були якісь інші причини, скажімо так, технічного чи людського характеру вже на місцях, скажімо так. Тут поки немає конкретного коментаря і висновку з боку росіян, там російського режиму в Ростові. Ані прокуратура, ані місцевий губернатор цю тему достеменно не прокоментував, хоча визнавали якраз російські служби з надзвичайних ситуацій, те, що ця пожежа таки відбулася, факт її не заперечують. Але ця дивна детонація викликає багато питань, чи там дійсно було зерно, чи що-небудь інше, чи це просто дійсно такий от процес горіння відбувався із певними спалахами, вибухами саме агропродукції там у зернових ангарах у Ростові. Але те, що згоріло, як то кажуть, не зогниє, тобто, в принципі, ми абсолютно не маємо нічого проти того, аби такі об'єкти так само на Росії раптово спалахували, загорялися і були знищені. Тим паче розуміємо, що вся індустрія, вся економіка, всі індустріальні об'єкти на Росії працюють зараз на російську окупаційну армію, тому підрив і таких, скажімо так, зернових ангарів є абсолютно, скажімо так, легальною ціллю і метою ведення боротьби проти ворога. Крім того, на Росії знову намагалися цієї ночі збивати дрони. От принаймні відомство Шойгу, так зване Міністерство оборони або ж Міністерство війни Росії, написало про те, що було знову ж таки кілька спроб атакувати Росію дронами, все-таки відреаговано на них, так, тобто пресічені, як вони пишуть, тобто вони все ж таки припинили такі от спроби атакувати Росію дронами самольотного, як вони кажуть, типу. Мова йде про Білгородську область, де було зафіксовано 3 БПЛА, і Тульську область, це ближче вже до Москви, де нібито 2 дрони залетіло. Знову ж таки, знаємо, що Міністерство оборони Росії повідомляє передусім лише про частину інформації, яка їй вигідна, або ту, яку може розголосити. Тому кількість цих дронів, очевидно, може відрізнятися від офіційної інформації Міністерства оборони Росії. Їх може бути більше, можуть бути влучання, поки немає фото-відеофіксації із цих регіонів Росії, прильотів дронів. Але будемо чекати, така інформація може з'явитися впродовж доби. Станом на ранок маємо просто підтвердження від російського цього міністерства Шойгу про те, що безпілотники Росію таки атакували в різних напрямках. Зрештою, ще про Ростов до кінця не зрозуміло, що саме там відбулося з цими зерновими ангарами. В той же час росіяни сподіваються відновити усі свої пошкоджені дронами, безпілотниками НПЗ, нафтопереробні заводи до кінця весни. Така інформація з'являється, принаймні офіційно, з боку Російського міністерства енергетики. Кажуть, що ремонти планують провести впродовж квітня-травня і вивести ці нафтопереробні заводи з ремонтів на виробництво, вже на виробничі процеси технологічні до початку червня. Про це пише, зокрема, російський Інтерфакс і коментує для російської пропаганди цю тему, коментував міністр енергетики Росії. Він заявив, що ремонти на заводах тривають і займуть вони принаймні квітень-травень, як де фактично, десь коротше, десь довше, але можливо до початку червня нібито усі пошкоджені об'єкти мали би бути введені в експлуатацію, тобто знову почати виробництво, переробку нафти на нафтопродукти. От Ніколай Шульгінов, міністр енергетики власне Росії, так прокоментував цю тему.
Ми знаємо, що атаки українських дронів по нафтогазовій галузі Росії почастішали і продовжуються, попри різноманітні публікації у західних газетах про те, що нібито навіть Сполучені Штати не схвалюють таку активність, такі удари по російській території. Ці удари тривають і продовжуються. Прикладом є нещодавній удар, зокрема у Татарстані по Нижньокамському НПЗ, і перед тим були так само кілька днів тому удари в інших напрямках, в інших регіонах. Перш за все, українські дрони дістають НПЗ, такі об'єкти нафтопереробні на Росії у зоні до 1000 кілометрів. І дрони, наприклад, «Лютий» та інші українські безпілотники мають здатність долати відстань від 500 до 1000 кілометрів. Тому вже більше як 1,5 десятка російських НПЗ зазнали ударів у різних російських регіонах, на різних напрямках від Санкт-Петербурга аж до Краснодарського краю, до Сочі, до півдня Росії. Найдалі українські дрони залітали, зокрема, до Нижнього Новгорода, Рязані, тобто на сотні кілометрів у глиб Росії. Ну і вже Татарстан фактично став таким рекордом дальності польоту українських безпілотників, дронів. При тому в випадку ударів по Єлабузі і по Нижньокамську ми знаємо, що йде мова про зовсім новий тип дрона, дуже великий, фактично одномоторний літак, який керується дистанційно, безпілотними технологіями, скажімо так, і здатний нести на собі значно більшу кількість вибухівки, виводити з ладу більші об'єкти. Тож Україна справді визнає, що працює над цим напрямком стратегічно на державному рівні і масштабує виробництво таких дронів великої дальності, використовують при цьому і інноваційні технології, такі як штучний інтелект для розпізнавання місцевості і цілі, і при цьому такі дрони можуть бути і повністю автономними, не потребують супутникового зв'язку, тобто росіяни не здатні їх збити із маршруту, із цілі, і така от робота продовжується і буде тривати надалі. Ми, зокрема, чули інформацію від міністра цифрової трансформації Федорова, віце-прем'єра водночас України Михайла Федорова, про те, що дрони ці будуть у більшій кількості з'являтися і можуть вони вже долати відстань понад 1000 кілометрів, а як показує практика, і понад 1200 і більше, і більше.